Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Акція протесту проти хмельницького забудовника «Цивілі житлобут» відбулася сьогодні в обласному центрі. На 17 жовтня перенесли судове засідання по екс-керівнику СБУ Хмельницької області Віктору Крайтеру через наявку адвокатів потерпілих. Смарт-бібліотеку облаштували в Хмельницькій міській централізованій бібліотечній мережі. Акція «Протест проти хмельницького забудовника колективного підприємства «Цивільжитлобут» відбулася сьогодні біля стін міської ради в обласному центрі. Учасники вимагали владу прийняти заходи, аби підприємство не влаштовувало перепон на оформлення прав власності на квартири у будинку на вулиці Інститутській 6Б інвесторами. Про це говорить учасник акції Олександр Сарана. Каже, об'єкт будується з 2007 року. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Владо, почуйте нас, вийдіть! У протесті взяли участь 40 осіб, розповідає учасник акції протесту Олександр Сарана. В гривнях платили, ну, в еквіваленті 26 тисяч доларів, за двокімнатну 40-42 тисячі доларів заплатили, за трикімнатну квартиру 60 тисяч доларів платили і до цих пір не отримали цього житла. Багато з інвесторів працює в Італії, Греції, Іспанії, Португалії і не мають можливості приєднатися до нашої акції. Багато з міст районного призначення Хмельниччини. Засновник міського голови Андрій Бондаренко каже, що з колективним підприємством «Цивільжитлобут» постійно ведуться переговори. На сьогоднішній день є яка проблема. Забудовник «Цивільжитлобут» не віддає акти прийому передачі права власності мешканцям, інвесторам, які, більшість з яких повністю розрахувалася за будинок. Мотивуючи це тим, що люди мають зробити доплату, хоча у більшості людей є довідки про повну сплату. Облаштування будинку є досі незавершеним, додає Андрій Бондаренко. Ми маємо проблемне будівництво, будинок, який вже не здається 13 років, не здавався, точніше, нещодавно він був прийнятий в експлуатацію, але був прийнятий без відповідних комунікацій, недороблений будинок. За умовою договору інвестор Олександр Прокопишин отримати квартиру мав ще у 2014 році. В одних людей 2011-му, в других людей 2012-му, в третіх 2014-му, у нас 2014-му. Я вже 12 років я вже знімаю квартиру. У мене двоє дітей і 12 років я на зйомній квартирі. Тобто не можу ніяк свою власність отримати. Заступник міського голови Андрій Бондаренко рекомендує інвесторам звернутися до суду. Сьогодні я порадив інвесторам, щоб паралельно вони розпочали судові позови, щоб через суд визнати за ними право власності. Треба подати відповідні документи в реєстраційну службу. Швидше за все там буде відмова, тому що не всі документи будуть. І після того люди мають право звернутися до суду, щоб суд визнав за ними право власності. Андрій Гуменний, Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. На 17 жовтня перенесли судове засідання по справі Віктора Крайтера через наявку адвокатів потерпілих. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Судове засідання не затягують, каже потерпілий Олександр Полудніцин. Наш адвокат не змогла приїхати, написала заяву, але та заява вчасно не надійшла до суду. Тобто суддя хотів з нею ознайомитися, а так як такої можливості немає, тому перенесли це засідання. Технічні такі моменти. Відсутність представника потерпілих і, зокрема, потерпілого Тубинського 17 жовтня 10 година. Сам Віктор Крайтер від коментарів відмовився. Зверніться до сторони обвинувачення, яка мені заборонила давати будь-які інтерв'ю, прес-конференції та таке інше. Прокурор від будь-яких коментарів також відмовився. 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтеру інкримінують одразу три статті – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. Михайло Жило, Володимир Заінчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Судово-медичні та психіатричні експертизи проходять двоє неповнолітніх, котрі, за версією досудового слідства, можуть бути причетні до зґвалтування двох 11-річних хлопців. Про це розповіла начальник служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації Ніна Магур. За її словами, хлопці, які перебувають у лікувальному закладі, знаходяться під конвоєм. Станом на сьогодні молодші діти знаходяться в будинку сімейного типу, а двоє старших дітей знаходяться у центральній районній лікарні. Біля них є присутні працівники поліції. Мама відвідує дітей в тому плані, що вона приносить їм одяг, приносить їм їжу. Будемо говорити дві речі, які визначили психологи і які визначали всі ті фахівці, які працювали з цими дітьми. У дітей поствоєнна травма, оскільки діти перебували, приїхали до нас з тих подій, які починалися в 2014 році. Вони були учасниками цих, вони бачили ці військові події, коли були там на території іншого регіону, там, де зараз війна, вони там потерпіли сексуального насилля. Нагадаю, нині обставини інциденту з'ясовують правоохоронці у будинку сімейного типу, що у Летичеві. Кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди у Летичеві, внаслідок якої одна людина загинула та троє травмувалися, відкрили слідчі головного управління Нацполіції у Хмельницькій області. Про це повідомила прес-секретарка Нацполіції області Інна Глега. Нагадаю, ДТП сталося 25 серпня на перехресті вулиць Кармелюка та Енергетиків у Летичеві. 25-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Audi 100, не впорався з керуванням та в'їхав у електроопору. Внаслідок зіткнення 21-річна пасажирка автівки загинула, інші троє отримали тілесні ушкодження. За словами Інни Глеги, водія затримали. Наразі вирішується питання про оголошення йому підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. З 21 країни світу з'їхалися представники української діаспори у Хмельницькій на форум української молоді. Перший заступник Світового конгресу українських молодіжних організацій СКУМО Олександр Іван Гриченюк каже, мета форуму – об'єднати українців з усього світу. Побувала на відкритті форуму і Анастасія Збродова. На форумі обговорили пропозиції щодо співпраці України з українською діаспорою різних країн. Про це розповів перший заступник Світового конгресу українських молодіжних організацій СКУМО Олександр Іван Гриченюк. Основна мета форуму – це об'єднати українців, молоді українці світу, знайти спільні напрямки роботи, розробити певні концепції або ідеї проєктів, які ми можемо спільно зробити між організаціями наших країн. І надалі продовжити цю стратегію, яка в нас є формована для розвитку української молоді діаспори. Дивлячись на те, що ми всі попереджали до цих країн, ми себе відчуваємо готовими. Співорганізаторка цього форуму, а також ініціаторка його проведення у Хмельницькому Аліна Скоморохова розповідає, форум проводять вдев'яте. Завтра, каже, підпишуть меморандуми про співпрацю з українською діаспорою. Це стало вже доброю традицією, що кожен регіон бореться за право провести такий форум молодіжних організацій діаспори в себе в регіоні. Що це дає? Ну, це дуже гарні перспективи, інвестиційні, інформаційні, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що молодь діаспори – це є наш промоут за кордоном, це є наше обличчя, це є наш носій нашої мови, наших традицій. Тому саме сьогодні, я думаю, на часі популяризувати такі от зв'язки з діаспорою і співпрацювати з діаспорою. А самі активні – це молодіжні організації. Аліна Скоморохова додає, форум триватиме до середи. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вечір пам'яті Сергія Дорофєєва відбувся у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв, що на вулиці Володимирській. Вшанувати радіоведучого ЮА «Українське радіо Поділля» прийшли музиканти, рідні, близькі, друзі, колеги, поціновувачі його творчості. Наразі сюжет готується до ефіру, дивіться більше о 20:30.
Смарт-бібліотеку облаштували у Хмельницькій міській централізованій бібліотеці. Відтепер відвідувачі читальні можуть безкоштовно користуватись 3D-пристроями, каже директорка обласної бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, нова техніка була закуплена у рамках міського проекту «Бюджет участі». Сучасна бібліотека – це не лише книги, каже автор проекту та директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Додає, що мета проекту – залучити та зацікавити відвідувачів бібліотеки новими технологіями. Ми презентували проект бюджету участі «Смарт-бібліотека. Помічник розумного міста». Представляли новинки технологічні, які придбали в рамках цього проекту. Показували людям, які голосували за цей проект, які чекали на його реалізацію, як працюють різні пристрої. Так? Це 3D-принтери, ручки, плотери, графічні планшети, електронні книги, книги з доповненою реальністю. Вона досить проста техніка, нічого складного в ній немає. Але це спонукає дітей, да і взагалі людину на якесь 3D-проєктування, 3D-моделювання. Відповідно, можна пристосовувати чи в ландшафті дизайна, чи, можливо, хтось майбутнім інженером хоче стати, конструктором, ну і так далі. Тобто, в принципі, досить цікаво, науково, познавательно. Інна Михайловська, бібліотекар та завідуюча локацією 3D-книгами, розповідає, книги можна завантажити у будь-який телефон і користуватися зможуть діти та дорослі. Коли ми завантажуємо книжечку, там є ряд поличок, тобто можна відкривати будь-яку книжечку і бачити, як там оживають різні фігурки. Для діток це дуже цікаво, для них це новий досвід. Книжечки користуються надзвичайно великим попитом, тому що такого зараз мало де можна зустріти. І ось завдяки ось цим книжечкам нас навіть побільшало користувачів. Про презентацію дізналася в соціальних мереж, каже відвідувачка презентації Валентина Яцюк. Записалась і прийшла, і дуже задоволена. Мене більше зацікавила це смарт-книга, яку можна діткам презентувати через телефон. Я вже закачала цю програмку. Тетяна Рахімова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться у наступному випуску новин о 20:30. На все добре.